Дорога Трускавецька громада, сьогодні ми святкуємо День нашого міста і відзначаємо 186-ту річницю від дня офіційного заснування курорту. А також згадуємо кілька інших цікавих дат з історії нашого міста. Цього року виповнюється 65 років, як Трускавець отримав статус міста, і 544 роки від першої писемної згадки про Трускавець в історичних джерелах. Наше місто древнє. І уся його історія впродовж більше ніж півтисячі років сповнена значущих подій, які складають скарбницю нашої духовності і культури. У день нашого міста нам є що згадати, чим похвалитися, є звідки черпати наснагу і чим пишатися. Місто наше багате, історія наша героїчна, люди наші прекрасні. Зі святом тебе, Трускавець! Зі святом, трускавчани! У День міста ми не можемо не згадати імена сотень наших героїчних земляків, які складають славу нашого міста. Серед них Василь Білас і Дмитро Данилишин, Роман Різняк-Макомацький. Сьогодні вони – почесні громадяни міста Трускавця. Особливі слова подяки ми оголошуємо на адресу усіх трускавчан, вояків УПА, політв'язнів, репресованих. Серед трускавчан, які своєю подвижницькою працею гідно представляють наше місто в Україні і в світі, ми називаємо Героя України Володимира Козявкіна, професора Степана Івасівку, народного художника України Михайла Біласа, славної пам'яті професора Зенона Гузера, багатьох інших. Нехай множиться їхня слава новими звершеннями в ім'я нашого міста Трускавця. Слава Трускавця – це їхня слава. У День міста ми традиційно вітаємо наших медичних працівників з професійним святом Днем медика. Адже Трускавець – місто наукової лікарської еліти, яка щодня творить історію курорту і працює на його розвиток. Саме медики своєю працею перетворюють на реальність гасло, яке ми собі обрали як керування до дії – Трускавець – місто здоров'я. Людям найпрекраснішої і найблагороднішої з професій, усім, хто дарує здоров'я трускавчанам і гостям міста, наші найкращі вітання і слова вдячності. Трускавецька медицина, наша міська лікарня, санаторно-курортні заклади – це наша гордість. За останній час наша медицина зробила кілька потужних кроків вперед. У Трускавецькій міській лікарні проводяться складні сучасні високотехнологічні операції, про які ще рік тому ніхто навіть не міг і мріяти. Санаторно-курортні заклади стали в рівень з найкращими світовими лікувально-оздоровчими закладами, і вони ще мають значний невикористаний потенціал. У День міста прийнято підводити деякі підсумки праці, задуматися, що кожен з нас зробив для міста, чим долучився, аби місто в день від дня гарнішало. Мені, як міському голові, приємно сьогодні усім трускавчанам сказати, що при всі складнощі і проблеми ми працювали непогано. Нам вдалося, незважаючи на кризові явища, забезпечити сталий ріст надходжень до бюджету. І хоч цих коштів на наші програми нам, однак, не вистачає, але тенденція тішить і надає впевненості, що наша праця є недаремною. Ми маємо також дуже позитивну тенденцію щодо кількості відпочивальників. На 20% зросла заповнюваність санаторно-курортних закладів. Збільшилася кількість іноземних громадян, які в нас лікуються і оздоровлюються. А це означає, що міська скарбничка матиме більше ресурсу для здійснення наших планів. За 2012 рік освоєно капітальних інвестицій по місту на суму 307 мільйонів гривень. Це свідчить про інвестиційну привабливість міста Трускавця, його перспективність, а отже місто має майбутнє. Цей навчальний рік ми проголосили роком підвищення якості навчання у шкільних закладах і багато працювали в галузі освіти. І не просто проголосили, а вклали значні кошти і ресурси та забезпечили переведення шкільних закладів на автономне опалення. На сьогодні маємо результат – багато позитивних тенденцій щодо якості освіти. А найбільше – в створенні комфортних умов для роботи вчителів і навчання дітей. Щодо якості освіти, то можу назвати такий показовий факт. Кількість призерів обласних олімпіад за рік зросла в 10 разів. Ми виховуємо і навчаємо інтелектуальну еліту нашого міста і країни. І це є наше першочергове завдання. Непоганий результат дала посилена робота щодо промоції курорту. Курорт Трускавець став бажаним гостем на найпрестижніших туристичних виставках. Нас помічають, нас запрошують, до нас приїжджають за досвідом, до нас виявляють повагу. На міжнародному ринку туристичних послуг і лікувально-оздоровчих послуг рейтинг курорту невпинно росте.
І це не може не радувати. І мені сьогодні приємно вітати делегації наших міст-партнерів, які вшанували місто Трускавець у його святковий день своєю присутністю. У наступному році, думаю, що найбільшу увагу ми будемо приділяти благоустрою міста, розвитку інфраструктури, інженерних мереж, роботі комунальних служб, реконструкції доріг, адже високий статус міста-курорту ми маємо підтримати і утверджувати далі. Отже, попереду на нас чекає багато праці, і я вдячний всім трускавчанам, які допомагають нам наводити лад у місті. Беруть активну участь у громадському житті. Спасибі вам за добрі справи, підтримку і розуміння. Трускавець – місто особливе в Україні і в регіоні. На жаль, нашому місту держава приділяє недостатньо уваги. Ця проблема лежить в тому числі і в площині недосконалості закону про місцеве самоврядування. Ми покладаємо надії на зміни до закону. Але зрештою нема нічого гіршого, як покладати надії на когось чи на щось. Ми самі відповідальні за все, що з нами відбувається. З цим маємо жити і планувати свій завтрашній день. Важкі часи не можуть завадити, якщо в людині не згасає бажання мріяти, планувати і втілювати в життя свої ідеї і задуми. Адже усі проблеми так чи інакше впираються у стереотип мислення, який буває важко зламати. Ми не повинні бути байдужими спостерігачами і споживачами. Ми маємо бути співучасниками всього, що відбувається навколо нас в нашому місті. Бо хто, як не ми? Майбутнє Трускавця – це справа кожного із нас. Тому давайте разом робити наше місто кращим, аби ним могли пишатися не тільки ми з вами, а й наші нащадки. Усім нам близька й дорога прадавня Трускавецька минувшина. Ми любимо сьогодення нашого міста, і заради його майбутніх поколінь ми разом творимо нову сучасну історію міста. І хай у цьому благородному пориві нас всіх об'єднає свято міста, усіх городян, незалежно від віку і професії. Прийміть мої сердечні вітання з нагоди Дня міста. Бажаю Трускавцю миру, злагоди, процвітання, а всім його мешканцям сили і наснаги на розбудову рідного міста. Нехай оптимізм і удача невідступно супроводжують нас усіх в наших справах і починаннях. А завзяття та наполегливість у вирішенні повсякденних проблем і поставлених завдань буде запорукою усіх наших досягнень. Бажаю кожному трускавчанину, усім моїм землякам здоров'я, достатку, родинного затишку і благополуччя. Нехай у кожній домівці панують мир і спокій, ростуть щасливі, радісні діти, збуваються всі заповітні мрії. Нових нам усіх звершень на благо України і нашого славетного міста. Слава Трускавцю! Слава Україні! Дорогі трускавчани, я від щирого серця, від всієї душі хочу привітати вас з прекрасним святом, святом вашого рідного міста, міста Трускавця. Хочу побажати вам в першу чергу, звичайно, міцного здоров'я, щастя, радості, удачі. Будьте гордими з того, що ви живете в такому прекрасному місті, як Трускавець, в перлині Карпат. І нехай ваше життя у цьому чудовому місці буде завжди піснею, а тій пісні не буде кінця. Дерево сині.
Шановні жителі мальовничого міста Трускавця, вітаю вас всіх з вашим святом, з Днем міста. Вітаю всіх гостей, які відпочивають тут. Бажаю вам здоров'я вашому місту, процвітання і всіх гараздів. В першу чергу хочу привітати усіх трускавчан з Днем міста, також гостей міста, які сюди приїжджають відпочивати. Надзвичайно прекрасне місто, близько гори, так що, ну, фактично гори вже. Трускавець — це така перлина, одна з серед перлин українських, яких потрібно підтримувати. Дорогі трускавчани, я щиро і сердечно вітаю вас з прекрасним святом, святом вашого міста, святом вашого славетного міста. Хочу побажати всім вам міцного здоров'я, хочу побажати всім вам радості, щастя, успіхів. Нехай ваше життя буде піснею, а тій пісні не буде кінця. Любові вам і радості, і всіх благ!
Я вас сердечно хочу привітати з днем вашого прекрасного міста. Хочу побажати вам здоров'я в першу чергу, тому що весь світ, можна сказати, їде сюди за ним, за тим здоров'ям. Тому бажаю усім вам, щоб вам не прийшлось звертатися до лікарів ніколи. От, побажати вам щастя, добра і усіх благ. І з найкращими бажаннями для вас. І гарного настрою. Три трембіти на три боки розкидали сум глибокий. Трембітають ту-ру-ру. Четверту сторону на дорогу на широку, може милу перейму. А я піду на четверту сторону на дорогу на широку. Це мило перейму. Плякає в річку річка, по водичку йде Анечка. На обличчі грає. На четвертій стороні стрілась мила не мені. Трембіта рику Анечка білі руки подає. Три трембіти на три боки розкидали сум глибокий. Трембітали ру-ру-ру-ру-ру-ру. Не сумую на біду, світ за очі не піду. Про свою землю не знаю, я співанку заведу. Не сумую на біду, світ за очі не піду. Про свою зорю не знаю, я співанку заведу. Трускавець є? Дякуємо!